До Дня міста у Дніпрі готують вже другу фотовиставку, присвячену забутим пам'яткам архітектури. Цьогоріч активісти зосередились на Палаці культури Ілліча та його занепаді. Головна мета фотовиставки – звернути увагу людей на покинуту грандіозну будівлю і довести. Вона може відродитися і стати новим осередком творчості у місті. Ми хочемо звернути увагу громадськості на проблему розрушення здань історичної цінності в нашому місті. І особливо на це здання, тому потому что оно является памятником архитектуры, и нам не безразлична его судьба. Ваші фотографії палацу від початку його існування і до сьогодні можна також віддати до експозиції виставки. Вона триватиме 10 та 11 вересня у Дніпрі на Європейській площі. Зв'язатися з організаторами можна через сайт, адресу якого ви бачите на екрані. Нам прислали, различные исторические фотографии, которые были сделаны в каких-то там 30-х, когда только его построили, то есть в конце 30-х годов. Также мы нашли женщину, которая здесь работала, она нам предоставила свой архивчик. Собираємо далі. Палац культури імені Ілліча – не тільки одна з найкращих пам'яток конструктивізму, зведена у колишньому СРСР за проєктом Олександра Красносельського, а й просто велична будівля, часи слави якої, здається, минули. Це могла б бути і найбільша в місті сцена. Згадуючи, після війни палац називали «великим театром». За останні роки пам'ятка архітектури змінила декілька власників, але жоден з них не взявся її реставрувати. Активісти впевнені, будівлю треба рятувати, а допомогти повернути до життя найбільший палац культури міста можна тільки з підтримкою громадськості. В прошлом году владельцем ще була ООО «Атимус», в этом году, в прошлом же году оно просто под ипотеку заложило в Актобанк это здание. Как такое может произойти с памятником архитектуры? Это вообще странная ситуация. И сейчас оно просто уже в собственности Актобанка, которого как бы и нет. И вообще непонятно, что происходит. Скорее всего, это будет аукцион какой-то. И тут уже возникают новые вопросы. А что же будет делать общественность, чтобы не допустить повторения вот этого всего цикла?